Ми познайомились на день народження мого однокласника. То було 1 серпня минулого року, на день народження нашого першого дружби, Романа. Іван запізнювався, але йому зробили дуже хорошу рекламу. Зараз приїде такий хлопець, Іван, він там такий веселий, то все. Приїхали, дивіться, нічого особливого, хлопець як хлопець, все нормально. Декілька разів вийшли поговорити, і в один момент ще навіть до ключового вже Іванового кроку він мене пропускав і торкнувся своєю рукою моєї. Просто це була любов з першого погляду. Звичай, як такого взагалі не було, і ми досі жартуємо, що Іван мені все наламав. І Ірина до сих пір згадує мені це все і каже, що їй наламав освідчення. Вона хотіла квіти, шампанське і тому подібне. Напряму сказав, чи ти хочеш весілля? Так і була пропозиція. Плакала, і через сльози я почув слово «так». Іван дуже добрий, дуже турботливий, просто щирий, комунікабельний, веселий, життєрадісний. Моя. Одним словом, моя. Надіюсь, цей день для нас буде обидвох незабутнім.